За дрібничку посварились чоловік і жінка. Чоловік ходив надутий і мовчав, як стінка. А як спати укладався, наші незнайомі. Написав записку жінці: «Розбудіть усьому». Та й заснув собі спокійно, мов упився маком. Вранці глянув на годинник, уже 10 з гаком. А в руці стирчить записка, писана дрібненько: «Рівно 7, доволі спати, уставай швиденько».